just wanna run. Через годину в Сергія починаються заняття. Він викладає польську мову. Та це не єдине його захоплення. Сергій любить подорожувати. Причому верхи на велосипеді. А починалося все доволі просто. Спочатку, завдяки двоколісному, чоловік покращив фізичну форму. Наприклад, коли бігаєш, то втратив мотивацію, не хочеться тобі. Розвернувся, пішов додому. А як на велосипеді заїхав десь в поле 50 кілометрів, то хочеш, не хочеш, а повернутися треба. На цьому Сергій не зупинився, вирішив на двоколісному побачити світ. Перший далекий виїзд здійснив у 2013 році. На велосипеді він проїхав від Харкова до Рима. Сталося це досить несподівано, і взагалі в моєму житті це був такий певний перелом. Я досить таки себе сильно змінив, бо були дні, коли через не можу вже якісь там 180 кілометр десь там посеред Альп, ті горки такі, що на них швидше пішки зайдеш, ніж вийдеш на велосипеді, а їхати треба. Після тієї мандрівки до Риму я зрозумів, що я є вже, можна сказати, від веломандрівок залежний. І без них жити не можу. Нещодавно Сергій Толстіхін повернувся з чергової подорожі, під час якої відвідав три країни. Ми відвідали в Бердичеві санктуарій Матері Божої Бердичівської. В Білорусі ми відвідали Буцлав, це таке село невеличке, але там знаходиться найпотужніший паломницький центр. Так само ми відвідали санктуарій Матері Божої Остробрамської у Вільнюсі і санктуарій у Варшаві. На цьому веломандри не закінчуються. У нас зараз є так два плани – А і Б. План А більш масштабний – це проїхати на наступний рік у Францію, Іспанію і Португалію. Так само відвідати три паломницьких центри. У Франції – це Лурд, в Іспанії – це Сантьяго де Компостела і у Португалії – це Фатіма. А план Б – це за 30 днів відвідати 18 країн в Балканах. Серед найближчих цьогорічних планів Сергія – участь у патріотичному велопараді до Дня Незалежності, що відбудеться у Хмельницькому в День свята. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.